Інформаційні війни. Як протидіяти дезінформації? В Закарпатській обласній бібліотеці провели панельну дискусію. Обговорили ряд актуальних питань – маніпуляції свідомості з українців та створення колективного інформаційного імунітету серед населення, а також найпоширеніші російські наративи з початку повномасштабного вторгнення та їхню видозміну. Посил про другу армію світу, так, і яка потім, власне, і напала. І ці всі наративи розбилися. Обреальність, немає ніякої другої армії світу, оскільки є перша армія світу українська. І в це треба вірити. З наступними інформаційними атаками зі сторони ворога суспільство зіштовхувалося чи не щодня. Це те, що кадирівці захопили вже там Київщину, те, що захоплені інші території, чого насправді не було. Далі от такі інформаційні атаки стосувалися і поділу українців на західних, східних, щоб ще більше зробити розподіл і якби зіткнути націю вже всередині. Найчастіше фейки поширювалися у соцмережах, адже переважна кількість ЗМІ дотримується інформаційної гігієни. Для здобуття українського колективного інформаційного імунітету кожна людина має перевіряти інформацію перед тим, як її поширити. Особиста відповідальність кожного, розуміння того, що оперування інформацією – це відповідальність кожної людини. І кожна людина в цій інформаційній війні, в цій інформаційній боротьбі, вона є тим самим інформаційним воїном. Тобто вона має перевіряти інформацію, отримувати її виключно з перевірених джерел. Зараз, слава Богу, є дуже багато при кожному відомстві. І при Офісі Президента, при Міністерстві охорони здоров'я, при Міністерстві оборони, офіційні медіа, телеграм-канали, кому як зручно, і звідти черпати інформацію, виключно її шерити. Дезінформація та фейки є одним із найнебезпечніших явищ сьогодення. Оця війна, яку ми зараз маємо, тобто Росія напала на Україну саме через дезінформаційні меседжі, тому що народ Росії увірував у певні історії, які привели до того, що танки перетнули кордон. Тому недооцінювати не можна і, напевно, а переоцінити, напевно, неможливо. Зустріч відбулась у рамках проєкту «Татохаб Ужгород», що реалізовується громадською організацією «Клуб рибалок України» за фінансування програмою ООН в галузі розвитку народонаселення. Це одна із ключових пріоритетних тем – медіаграмотність, інформаційна гігієна, протидія дезінформації, яка, в принципі, йде і в бібліотеці, як установі, яка поширює інформацію серед наших відвідувачів і користувачів. Дуже приємно, що на наш запит відгукнувся Центр протидії дезінформації при Раді національної безпеки і оборони, підтримав нашу ініціативу. Ми багато подискутували, вивели певні ключові моменти, аспекти, які потрібні для пересічного громадянина України у сфері протидії дезінформації. Суспільство постійно зустрічається з неперевіреною інформацією та фейками. Розвінчувати та пояснювати, які – завдання журналістів. Інформаційна гігієна є актуальною, адже сьогодні ворог атакує не лише фізично, а й морально.